Вітаємо всіх, хто долучається до продовження нашого етеру. У понад 250 мільйонів гривень має обійтись реалізація заходів, розрахованої на 4 роки програми розбудови мережі водовідвідних колекторів, каналів та водостоків. У цю програму входить, зокрема, і розчистка трьох річок, які протікають через наше місто, через Хмельницький. Виконком виносить цю програму на розгляд сесії міської ради, на яке саме засідання сесії, і чи вистачить передбачених цією програмою заходів і коштів, власне, на розчищення, на оживлення річок і вирішення такої давньої вже проблеми із підтопленнями різних мікрорайонів нашого міста, будемо з'ясовувати зараз у нашій студії виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Василь Кабальський і провідний інженер служби техногенно-екологічної безпеки регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області Михайло Молчанов. Панове, добрий вечір. Пане Михайле, насамперед хотіла б у вас поцікавитись. От ми говоримо про три річки: Південний Буг, Кудрянка і Плоска. Яке значення ці річки мають для жителів громади, власне, для Хмельницького? І як ви оцінюєте їхній стан на сьогодні? Ну, якщо говорити за водні ресурси, то сама Хмельниччина має достатньо розвинуту гідрографічну сітку річок. Це дві великих річки – Дністер, Південний Буг, три середніх річки – Горинь, Случ, Збруч і інші всі малі річки, які живлять оці великі середні річки. Ну, Дністер – це міжнародна річка, а от Південний Буг – це суто річка, яка протікає на Україні. І от Південний Буг бере початок на Хмельниччині біля села Холодець. І в самому Хмельницькому Південний Буг і його притоки – це Кудрянка, Самець і ще друга назва, і Плоска мають для міста велике значення. І це і рекреація, і це Південний Буг приймає зворотні води після очистки Хмельницького водоканалу. Кудрянка теж приймає. І от такі основні проблеми, що треба вже допомагати і природі, і водним ресурсам, скажімо, не сьогодні, а навіть вчора треба було допомагати відновити, десь почистити, зменшити навантаження зворотними водами. Це впливає, і оце я вже говорив, зворотні води водоканалу, зливова каналізація. І велике значення мають прибережні захисні смуги вздовж цих річок. Це по 25 метрів навколо річки Плоски і Самець, і 100 метрів велика річка Південний Буг. Це прибережні смуги служать для переводу поверхневого стоку в підземний. В цій прибережній смузі затримується цей змитий ґрунт, який може потрапити до річок. А на сьогоднішній день і Плоска, і Кудрянка, Самець є замуленими і потребують такого вмішательства, як розчистка русла річки. Це добре, що місто звертає на це увагу і вживає заходи по відновленню цих річок. Пане Михайле, скажіть, а оця замуленість, це основна проблема річок? Ну, наших тих, що через Хмельницький саме протікають. Це, я не знаю, може бути останні 30 років чи 50, значно зменшилась водність річок. І от навіть останнє десятиріччя
опадів, менше норми, снігу майже нема такого, випав, зійшов, що не сприяє проходженню весняної повені. А повень – це промивка русла річок. І, я би сказав, і оце от одно з найголовніших – це створення і винос натуру прибережних захисних смуг, які не сприяли би зменшенню цієї замуленості річок. А в принципі ми, регіональний офіс, підтримуємо цю програму. А от ми зараз більше детально про неї поговоримо. Пане Василю, то розкажіть, будь ласка, як запланували відновлювати і підтримувати гідрологічний режим і санітарний стан річок? Ну, як було сказано, через місто Хмельницьке протікає три річки. І протягом 2017-2020 років було виготовлені проекти щодо розчистки даних річок. Це річки Південний Буг. Перша частина даного проекту була реалізована у 2018-2020 році. Це від вулиці Трудової до вулиці Свободи. Також був розроблений проект щодо розчистки річки, продовження даної розчистки, це від вулиці Трудової, від дамби бившого цукрового заводу до східної об'їзної дороги. Також розроблений проект розчистки річки Кудрянки, це від вулиці Кам'янецької до витоку в річку Південний Буг. І третій проект – це оздоровлення річки Плоскої з будівництвом скидного колектора, який передбачає все будівництво. Тут та, як річка у нас плоска, в даний час замулена і відсутня течія в зв'язку з підпором нашого водосховища. Є передбачено даним проектом будівництво в районі містка, який центрального містка в парк Чекмана, будівництво скидного колектора, який буде регулювати рівень води в річці Плоскій, що дасть можливість за потреби приспустити і розчистити її, чи підняти рівень води. Тобто він дасть дієвий механізм для покращення даної ситуації. Всі ці проєкти входять до програми, про яку ми сьогодні говоримо? Це тільки частина тої програми. Там і розчистка річок, і будівництво нових колекторів, і капітальний ремонт водовідних колекторів. Це річки там займають певну частину. А в загальному там повністю все водовідведення, ліквідації підтоплень, які от ми бачили останнього року. Коли ми говоримо про розчистку річок, так більше сконцентруємося зараз на цьому, про який кілометраж йдеться? Ну, наприклад, річка Кудрянка 8,1 кілометр розчистки. Річка Плоска, це від даним проектом передбачено від вулиці Проскурівського підпілля до витоку в річку Південний Буг, це 890 метрів квадратних. І від вулиці Трудової до Східної об'їзної, там, якщо не помиляюсь, 3-4 кілометри. Пане Михайле, а на котру з цих річок у Хмельницькому найбільше антропогенне навантаження? Рівномірно воно розподілене, чи на якусь найбільше? Ну, якщо говорити за Плоску, то у неї навантаження багато водних об'єктів. Це Царське озеро, водосховище, Малашівці, водосховище, і далі Ставки, Водички, Данюки, Чабани. Тому в такий напружений рік, як коли мало опадів, і велике випаровування зі Ставків і з водосховищ, майже нема току річок, тобто нема навіть санітарного току. Ну, а Кудрінка – це в гірлі приймає теж очисних споруд стоки і зворотні води. Ну, а і Південний Буг теж має що має стік стільки ж, скільки в напружений період року маловодний, скільки і очисні споруди водоканалу скидають. Тобто майже нема розбавлення стоків, всі
ці осади йдуть в Меджибужське водосховище, яке це перший відстойник після Хмельницького. Тобто маловоддя плюс діяльність людини – це от якраз ті чинники, які найбільше впливають так, на той стан річок, який ми зараз маємо. Не треба розорювати до самого берега. Оце я говорив за прибережні захисні смуги, мінімум 25 метрів. Розорювати, забудовувати. Да. Днями наша колега Тетяна Ворожцова довідувалась, що там із Плоскою. Подивимось сюжет і продовжимо розмову. Житель мікрорайону Гречани Андрій Барановський у парку імені Михайла Чекмана щоденно гуляє зі своїм собакою. Чоловік каже, річка забруднена. Роки два – це вже просто катастрофа. Щось зливається чи з району Толкучки, бо вище по течії, там біля вирви так називаємо, там вода чиста, от Висарського озера, а тут десь йде якийсь ще злив чи що. І ну, вода просто зелена, вонюча, навіть собака не хоче купатися. Сміття, патаки, болото, тобто її давно вже треба би почистити русло. Просто падають камінці, як ви бачите, а там далі, то взагалі обвалюється. Наразі воду у річці Плоскій, що падає до Південного Бугу, спустили, аби обстежити якість кладки підпірних стін, які потрібно відновити, пояснює Тетяна Цип. Проектом передбачається реконструкцію скидного колектора, це перша черга цих відновлювальних робіт, і маємо скинути частину води переходом, проколом через вулицю Кам'янецьку і скинути в нижній б'єв річки Південний Буг. І також другою частиною виконання робіт з реалізації цього проєкту передбачається це вже розчищення самої річки. Нам потрібно відновити підпірні стіни, почистити дно від того захаращення, що відбувалося останніми роками. Директор фірми-підрядника, що займається проєктом, Леонід Сидоренко розказує, як реалізовуватимуть плани з розчистки річки. Спочатку треба прочистити русло річки від намулу сміття, тому що є підпірна існуюча споруда в районі центрального входу в парк Чекмана, яка затримує побутові стоки. Існуючі підпірні стінки, ну без належної експлуатації, будемо так говорити, осадка ґрунту від поверхневого стоку знаходиться ну, в такому 50% стані. З правої сторони відновити стінку, так як набережно продовжити те все, тобто провести капітальний ремонт цієї стінки, а з лівої сторони зробити кріплення відкосного типу забійних ящиків, тобто з такої просторових з дроту ящиків, які заповнені камінням. За словами Леоніда Сидоренка, робота розпочнеться в першому кварталі наступного року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Я нагадаю, ми працюємо наживо. І якщо маєте запитання, а можливо і пропозиції, будь ласка, телефонуйте у нашу студію або залишайте свої запитання, пропозиції у коментарях під нашою прямою трансляцією у мережі Facebook. Ми почули, що у першому кварталі планують розпочати роботи, те, що стосується Плоскої. Скажіть, пане Василю, чи весь цей час річка має бути такою спущеною? Ну, не в першому кварталі, це зараз проводиться коригування проєктної кошторисної документації, яку ми плануємо завершити десь на березень місяць. Це будемо мати вже тоді кошторис, витрат і будемо розпочинати дані роботи. Річка, перша частина, це буде будівництво даного скидного колектора, який передбачає регулювання річки. Після того, як він буде побудований, буде завершені роботи, як сказала Тетяна Михайловна, буде проведений скид річки в нижній б'єв за вулицю Кам'янецькою, тоді буде друга черга, це буде розчистка самої річки. Також є в планах дану підпірну стінку зняти, а зробити пологий схід до річки, щоб мешканці могли підійти і до річки. Таке є бачення, і ми будемо його реалізовувати. А те, що стосується річки, і те, що вона спущена чи приспущена, як довго це буде? Чи це не призведе до того, це от зима, весна, що загине та риба, яка є, і, можливо, якась інша живність? Чи там уже немає нічого? Ні, ну, то, що є чи немає, не скажу, але сама спуск річки, він відбувався буквально ми в середу відкрили шлюзи, і в п'ятницю ми вже їх закрили. Тобто ми сьогодні дивився, десь 30 сантиметрів залишилось до наповнення ще водосховища.
А що це означає? Що залишилось ще 330 сантиметрів? Ну, буде нормальний рівень водосховища. Ага, то це вона поступово зараз наповнюється. Так, так. Вона була буквально скинута це два дні, щоб ми побачили низ підборної сінки і могли оцінити, яка вона, що вона складається і що їй потрібно робити. Програма розрахована на 4 роки, і термін виконання всіх заходів вказується. От звернула увагу, що заходи різні, але скрізь вказано з 22 по 26 рік. То чи всі ті заходи із спорудженням, із реконструкцією різних мереж, із розчисткою річок, вони будуть відбуватися всі паралельно, чи все ж таки якась буде пріоритетність? Ну, на даний час у нас є, можу так більш сказати, є домовленість з нашими народними депутатами, які представляють Хмельниччину, це Стефанчуком Миколою, який обіцяв нам передбачити на реалізацію даного проєкту поріжки кошти з державного бюджету. Виключно з державного бюджету? Чи це додаткові? Дивіться, ми зараз проводиться коригування. Остаточної суми ми ще не знаємо. Якась буде сума йти з державного бюджету, останні гроші ми будемо додавати з місцевих бюджетів, чи з обласного, чи з місцевого бюджету. Але даний проєкт є бачення його реалізувати на наступному році. Це проєкт з розчистки плоскої. Розчистки плоскої, так. Інші... Якщо говоримо про всю програму, і там цілий перелік. Ну, програма насправді така масштабна і комплексна. І там ну, прям з 22 по 26 вказано роки. То чи це всі заходи будуть паралельно? Чи якась... В межах фінансування, чи то буде міський, чи то буде кошти інших бюджетів, інших надходжень. Ну, але я до там того веду... Тендери будуть. Так, ну, це зрозуміло. Я до того веду, яке бачення. Чи спочатку будуть річки розчищувати, чи спочатку інші мережі лагодити і будувати, дивіться, а потім річки? Річка плоска – це буде розвитися. Так само зараз плоскою, зрозуміло, да, розпочалося роботи щодо водовідведення по вулиці Зарічанській в районі управління поліції. Там в цьому році проведено трубу, яка виходить до вулиці, до проїжджої частини, також буде виводиться вода в річку Південний Буг, де скидатися. Також розробляється зараз проводиться проєкт розробки по вулиці Козловського, це наші ринки, так само розробляється. По мірі надходження будемо реалізувати всі проєкти. Звісно, є бачення всі зразу, але ми повинні оцінити, які це фінансові навантаження і реалізація цього проєкту. Але в нас амбіції є, пробуємо їх реалізувати і будемо проводити реставрацію. Пане Михайло, цікаво, от ви знайомилися з цією програмою, з заходами. Чи вам хотілося б десь щось підкоригувати? Чи з усім погоджуєтеся, що це буде таке? Хотілося, щоб було більше і більше. А, так. Але що саме такі об'єкти будуть добудовуватися? Це навіть можна і іншим громадам приклад поставити, що такі об'єми і такі гроші виділяються. Ну, це тоді вже, коли буде реалізовано, можна ставити громадам в приклад. Ну, і попередньо, щоб теж розробляли програми, включали, не забували заводні об'єкти. Ну, тобто, чогось такого порадити, що от бачите, що десь в якомусь плані не допрацювали, або хочете щось порадити, а такого не помітили поки? Ну, об'ємна програма, доволі достатньо там. Якщо все реалізується, то буде все гаразд, так? Щодо програми, хочу доповнити, ми от буквально вчора-позавчора ми отримали, розробили стратегічну екологічну оцінку, і отримали позитивні висновки від наших всіх зацікавлених організацій. В принципі, ми... А це яких? Це і ВОДГОСП, і Департамент екології, і управління Департамент охорони здоров'я обласний. Там є перелік, але отримали, і ми зараз через це розпочали готувати проєкт рішення. Спочатку на виконавчий комітет, а в подальшим десь на лютий місяць виходом на сесію Хмельницької міської ради. На лютий, кажете, так? Ну, орієнтовно на найближча сесія. На цю сесію ми вже не встигаємо, яка буде завтра. Ну, позавтра. А так, попередньо на лютий місяць будемо планувати і винести вже на розгляд депутатів наших. Зрозуміло. Про те, що така програма давно на часі, розповіла завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталія Міронова. Послухаємо. Мешканці кожного літа і навесні після випадання великих дощів або танення снігу спостерігають таке явище, як підтоплення.
дуже багато збирається води, і це говорить про те, що каналізаційна мережа не справляється. Це те, що називається лівньовка. І тому однозначно потрібно розпочати ці роботи, тому що до цього ми йшли довго. Якщо раніше території, які були не забудовані, вони якраз і сприймали цю воду і переводили в підземні горизонти, то зараз асфальтове покриття, покриття біля будинків, воно не дозволяє цій воді спускатись донизу, а якраз от накопичується на поверхні. Тому треба збільшувати і ремонтувати ту каналізаційну мережу. Плюс наші водні об'єкти. Ми всі також літом спостерігаємо таке явище, як цвітіння річки Плоска. І їй треба допомогти, тому що фактично це річка, яка не може вільно стікати у Південний Буг. Тому що за рахунок водосховища вона просто підперта. І цю причину, цю проблему вже не один рік обговорювали, але знову ж таки заходи щодо покращення гідрологічного режиму річки Плоска – це дуже актуально, дуже важливо. Якщо вони будуть здійснені, то це оздоровить річку Плоска, відповідно, і річку Південний Буг. Також сьогодні, враховуючи достатньо інтенсивний вплив міста, наші водні об'єкти, річки потерпають, це не тільки Плоска, і вони потребують регулювання гідрологічного режиму. Тому, на нашу думку, заходи, які вкладені в цю програму, і її можна назвати і комплексною програмою, тому що вирішується цілий комплекс проблем, вони є потрібними і своєчасними. Зрозуміло, що вже конкретна реалізація з кожних заходів, які прописані в цій програмі, вони будуть потребувати такого детального і ретельного вивчення, тому що дуже важливо не тільки, що ми будемо робити, а і як робити, в який спосіб. Пане Михайле, цікава ваша думка. От розчистити річку – це ж не просто рів викопати, так? Які особливості цього процесу для того, щоб дійсно річка ожила? Ну, по-перше, розчистка сама це говорить про те, що розчищається русло річки. Далі треба її впорядкувати береги. Оце весь намул, якось його розрівняти, де прибрати, залужити травичкою, щоб оцей стоку назад не виносило ті ґрунт той, що викинули. Ну і далі, допустимо, як по річці Південний Буг оце розчистили, зробили, більш-менш підперли її, появилась глибина, менше заростає. Ну, бажано би на такі періоди, як осінньо-зимовий, весняний, відкривати, щоб русло промивалось, і легше буде із ливової каналізації в цей період стікати до Південного Бугу. А наскільки це можливо, пане Василю, щоб відкривати, щоб промивалося краще? Ну, навіть проєктом, другу частину, так скажу, проєкту «Шістки річки Південний Буг», це від вулиці Трудової до Східної Кружної, передбачено влаштування регулюваного шлюзу, який дасть можливість регулювати рівень води від вулиці Кам'янецької до вулиці Трудової, куди в основному виходився наша велика частина ліньових стоків. Так як було останнім дощами, було вказано, ми їздили, об'їжджали, і в основному річка піднялася до такого рівня, що ці всі труби, вони були в воді, і вода не мала змоги сходити. Поки не зійшов рівень води в річці Південний Буг, після того почала стягуватися вода з наших ліньових канавів і стоків. От через то таки, є таке бачення, влаштувати там регульований шлюз, який, наприклад, там за якийсь час до опадів спустили, скинули рівень води, вода зійшла, все нормально. Ну, те, що стосується цієї ділянки Південного Бугу від Свободи до Трудової, так, уже розчищеного, то ви реальний ефект бачите від розчищення, так? Оживає річка, це помітно, пане Михайло? Ну, так, тому що, як було раніше, вона була мілка, вода прогрівалась, зростала цією рослинністю водною, тепер от більше біля берегів, а вже середина, вже
видно, от якось ми з мером Полонного говорили, то він каже, оце їдеш і вже бачиш, вроді річка нормальна після цих робіт. Так що воно дає... Я, звичайно, не фахівець, але, знаєте, не раз там проходила і звертаю увагу на те, що, ну, як на мене, вода ніби там стоїть. Чи так і має бути? От руху води непомітно. Пане Василю. Та є там рух води? Те, чи я є? Ну, просто, є, да, може, не така, я сказав, бистра, але те, чи я є. І наш, ми прибували тільки першу чергу, це ми йшли... Відрізок, невеликий відрізок даної річки. Далі, якщо ми розчистимо ще до східної об'їзної, грубо говоря, через дорогу, промиємо ту ділянку, розчистимо, воно дасть ефект, воно піде, тоді піде тече. І якби так далі пройти аж до Бежебужа, до ставка прочистити, воно вже був ефект. Я дивлюсь, от один із пунктів у програмі, так, для розчистки русла Кудрянки проєктом пропонується здійснити поглиблення та розширення до наступних параметрів. Ширина по дну 3 метри, закладення укосів 2,5, це всюди впродовж 8 кілометрів, так, ви казали, що десь близько 8, має бути от однакова там глибина, ширина, так? Є проєкт, є відмітки проєктні, і згідно тих, це середні дані, які вказують, але на кожну відрізку є проєкт, є схема, і конкретно є, що там має бути. Є пікети, відповідно до пікета має бути, яка тут глибина, яка ширина, і що треба робити. А, то вона може бути різною, так? Це від рельєфу, від місцевості, де можливо розширити, розширяємо, відновлюємо в межах тих, які, тому що люди розкажуть, що там була річка, що там купалися діти, люди. Тобто, до такого стану не вдасться розширити. Ну, вже в межах того, що маємо, але на кожну відрізку буде проводити. Серед передбачених проєктом заходів із відновлення гідрологічного режиму та санітарного стану плоскої є таке ліквідувати джерела забруднення річки побутовими стоками. От чи усі ці джерела відомі? Ну, так, може не всі, але більша частина ми знаємо про них. І є в управлінні екології та контролю за благоустрою, є комісія, яка виходить і обстежує ці, тампонує ці викиди. А як плануєте їх ліквідовувати? Ну, на даний час відшукуються власники, дається попередження, складається протокол і тампонується, закривається. Скажіть, чи не планується, бува, на якомусь етапі виконання цієї програми, от якраз тих власників, долучати, ну, скажімо так, до співфінансування програми реалізації, тому що вони забруднюють, так, а ліквідовуємо фактично ми із бюджетів, із наших податків. На даний час таке не. На даний час таке не передбачено. А взагалі, як вважаєте, наскільки це реально? Наскільки реально, я не скажу, наскільки реально, тому що ми діємо в межах законодавства. Якщо є така можливість їх на законодавство притягнути, якщо не добровільно, не захотять, то ми йдемо сприяти. Але... Переводити в каналізацію, в міську. А пане Михайле, будь ласка. Або влаштовувати вигріб і вивозити ці їхні стоки. Ті стоки, які зараз виходять в річку, ви кажете, що треба організовувати так, щоб переводити їх в міську каналізацію? Ну, так? Як приватна каналізація. Хто цим має займатися? Бо ж річку почистять, а якщо далі оце буде продовжуватися? Ну, дивіться, будівництво водовідведення і водопостачання в масивах індивідуальної забудови проводиться за кошти місцевого бюджету. Мешканці, які мають зацікавленість, мають бажання, вони розробляють проєктно-кошторисну документацію. І місто на пайових, на дольових частинах ми фінансуємо і виконуємо ці роботи щодо будівництва, водовідведення, водопостачання. Це все виконується. Вони, ну, є законодавство, не заборонено скидати ці води. І штрафуємо, складаємо протоколи на адміністративну комісію. Якщо так не хотять, то будемо фінансово їх стимулювати. Стільки, що хочеться всього запитати, і дуже мало часу до завершення. От загалом оновлення цієї системи водовідведення, воно передбачає додаткове очищення всього, що буде скидатися у ту річку? Чи це будуть просто організовані, ну, вже організовані стоки, добудовані, реконструйовані? Як це має бути? На даному часі так.
Це буде просто поновлення, ремонт існуючих, будівництво нових водовідних колекторів, які будуть виходити в наші річки. Тобто вони без додаткового очищення, так? Ну, дам дивитися, тому що це є програма, це є перелік тих робіт, які ми хочемо реалізувати. І при розробці кожного, там багато проєктів, там десь більше 20 проєктів. Я якраз так, я не побачила там очищення додаткового. А в складі проєкту, ну, якщо буде необхідність, якщо проєктанти, фахівці прорахуються, що ж прорахуються, про що, якщо потрібно там це, ми будемо їх будувати і будемо їх ставити. Але це по кожному об'єкту буде окремо прийматися проєктно-кошторисна документація і буде в ній передбачатися ті роботи, які необхідно для даного об'єкту. Ну, загалом, усе це в комплексі, так як я читала з програми, розраховано на те, щоб усе ж таки побороти оті підтоплення. Ви в результаті реалізації цієї програми бачите, що взагалі вдасться вирішити проблему із підтопленнями? Чи це частково зменшити їх, чи якось мінімізувати? Ну, повністю ми її не вирішимо. Тому що навіть взяти наш базар, річовий ринок, він побудований в низині. І там були водойми, які слугували для водовідведення. Зараз їх всіх забудували, побудували кіоски. І навіть при всі нашому бажанні ми повністю не зможемо відвести звідти воду. Да, ми якусь частину заберемо її, перекинемо, але проблема там є і досить суттєва. Ну, в більшості вона дасть позитивний результат. І лічені хвилини до завершення. Пане Михайле, от скажіть, як ви вважаєте, які шанси в результаті реалізації цієї програми усе ж таки повернути річки до такого стану, хоча б як вони були, наприклад, років, ну, скільки ви згадували, про років 50 тому, ну, років 30 тому? Це таке вряд ли можливо. Це не тільки в Хмельницькому, а всі малі річки катастрофічно падає водність. І от де їздиш по області, люди кажуть, тут купались, тепер тільки качки водяться. Ну, хоча б, щоб було більш-менш чиста вода в цих річках. Це, як я казав вже, і зливова каналізація повинна. Були раніше прожекти щодо очистки зливових стоків і в Хмельницькому. Ну, треба ділянки землі, щоб влаштувати ці очисні споруди. А інше це велике, ну, це вже за містом, правда, оці зворотні води з очисних споруд Хмельницького, то водоканалом вживаються, робиться реконструкція очисних споруд, тому що нам не дає спокійно, так скажемо, жити це місто Вінниця, Калинівка, Хмельник, які п'ють воду тільки з Хмельницького. Ну, вони не дають спокійно жити, в тонусі тримають, щоб не розслаблялись, да, напевно. Да. І все ж таки чистили, це насправді. Це ж і територія басейнового управління, яке розташовано в Вінниці, це басейн Південного Бугу, і якими розробляється план управління річковим басейном, який буде затверджено Кабінетом міністрів в 2024 році, і там теж буде реалізація заходів для досягнення доброго стану водних ресурсів. Ну, будемо бачити детальніший план заходів і проєкти, коли вже буде прийнято це на сесії міської ради, тоді буде привід знову зустрітись і хочеться почути реально такі оптимістичні прогнози, що насправді річки наші очистяться. Наразі дякую вам за участь в нашому етері. Ми спілкувались про те, про перспективи річок, які протікають через Хмельницький, які у них шанси на очищення і як швидко. Усім дякуємо за увагу і завершуємо наш етер.